Британському волонтеру Джеймсу Капріні подовжили термін перебування у Запоріжжі на 3 місяці. Нагадаємо, у квітні Суспільне розповідало про те, що справа мало не дійшла до суду та депортації. Коли поліцейський побачив, що термін моєї візи прострочений, затримав мене. А у відділі імміграції сказали, що в мене є 30 днів, щоб покинути країну. Я просто зробив невелику помилку, коли вчасно не продовжив візу. Хотілося б, щоб офіційні структури не реагували так різко одразу. Бо це ж не кримінальне правопорушення, а цивільне. Але тепер інші волонтери на моєму прикладі це побачать і будуть знати, як потрібно оформлювати ці документи та не повторювати таких помилок. Заплативши штраф 1700 гривень, Джеймс Капріні показує перепустку на подальше законне перебування в Україні. Каже, тепер знову може бути корисним своєю діяльністю військовим, медикам і жителям прифронтових територій. З червня минулого року волонтерить разом із цивільною дружиною Наталією. У найближчих планах відвести допомогу на фронт та прифронтові території у вихідні. А у понеділок ми з Наталею плануємо одружитися. І вже з обручками на пальцях продовжимо робити те саме, що робимо зараз. Надавати волонтерську допомогу тим, хто її потребує у всій області. Також хочу запровадити тренінги з розмінування. Плани на майбутнє – залишитися в Україні після війни та відбудовувати її.